Той ряд вже виставлений, той ряд вже виставлений. Зараз ту сторону будемо починати. А в тому крилі там повинні бути душові і туалет. Ми прогнозуємо, що орієнтовно 50 тисяч лишиться на довший час. Тому нам треба буде вибудувати орієнтовно 1 мільйон метрів квадратних житла. Це достатньо великий об'єм і це достатньо дорого, але ми сьогодні працюємо з європейськими інституціями, щоб такі кошти залучити. Одне ліжко, друге ліжко, відповідно, тумбочки, шафи необхідні для того, щоб комфортно розміститися тут чотирьом, максимально чотирьом людям.